Святогірський шпиталь для ветеранів війни завжди радий гостям. Сьогодні заклад має 180 пацієнтів, які лікуються у трьох відділеннях. Неврологічне відкрили нещодавно. Також оновили приладдя у їдальні, отримали нове діагностичне обладнання. У нас є і лабораторне відділення, от рядышком здесь і функціональна діагностика, і рентген-діагностика, і стоматологія, і обезпеченими медикаментами, в принципі, всіми. Та за зовнішнім благополуччям катастрофічна нестача кадрів. Терміново потрібні кардіолог, невропатолог, терапевт. Головним чином спеціалісти обходять Святогірськ стороною за відсутності житла. В городе проблема в том, что город ничего не строит, нету жилья в городе. Госпиталь своего жилья не имеет никакого. Заказа пригласить специалиста, допустим, понимаете, его надо обеспечить жильем. Он получает права и льготы, а, к сожалению, ничего. Звичний розклад ветеранів змінився з приїздом гостей. Представники громадської ініціативи «Наш регіон» відвідали спальні корпуси та запросили пацієнтів шпиталю на зустріч. Говорили про все, що турбує старше покоління. Ветерани скаржилися на маленьку пенсію, великі ціни та житлово-комунальні тарифи. Зупинилися і на ідеї запровадження нового стандарту медичного обслуговування – соціальній картці. Коли у кожного громадянина України є карточка, з якою він йде в ту поліклініку, яка йому подобається, і заплатить держава за прийом у врача. Ця система соціально справедлива і буде гораздо легше отримати медичне обслуговування. За словами Олексія Азарова, такий стандарт дозволить скоротити дотації на тих лікарів, котрі не матимуть пацієнтів. Не обійшли і проблеми Святогірська. Місцева школа конче потребує автобусу, та державна програма «Шкільний автобус» працює лише у сільській місцевості. Великої уваги вимагає і музична школа, розташована в сторічній будівлі і не ремонтована років за 30.